Дошкільна лихоманка. Вже наступного тижня у четвер стартує новий учбовий рік. 90-47 навчальних загальноосвітніх закладів Дніпропетровщини посилено готують до відкриття. А перевіряти є що. В управлінні освіти міськради кажуть, аби отримати так званий паспорт готовності, тобто дозвіл на проведення занять в стінах школи, заклади перевіряють одразу декілька державних служб. Держпродспоживслужбу, яка перевіряє і якість підготовки харчоблоків до організації харчування, і санвузли, і взагалі приміщення школи. Це і служби МНС, які перевіряють безпеку навчальних закладів, і це служби, які перевіряють готовність школи до опалювального сезону. Тобто ці всі три служби комісійно виїжджають до навчального закладу. Виконуючи обов'язки начальника головного управління Держслужби з питань безпеки харчових продуктів в області, зазначає, саме санітарним нормам нині приділяють найбільшу увагу. Адже недотримання правил під час приготування їжі, ніякі якісні продукти та погані умови зберігання харчів призводять до спалахів гострих кишкових інфекцій серед школярів. Саме таке болісне питання – це питання якісного харчування. В минулому році у нас було зафіксовано декілька спалахів гострих кишкових інфекцій у організованих колективах, але ж у ці спалахи їх було 5 таких значимих. Усі ці спалахи, вони були швидко локалізовані. Зі слів Андрія Кондратьєва, 95% навчальних закладів Дніпропетровщини вже пройшли всі необхідні перевірки. Додає, в більшості шкіл області харчуванням школярів займаються комерційні фірми, які виграли відповідні тендери. Їх діяльність також обіцяють пильно контролювати. Повинна бути особлива увага і не тільки питання стосовно застосування заходів репресивного напрямку, але й питання стосовно підтримки та допомоги та порад стосовно поліпшення та якості стосовно харчування. В Дніпрі більше 90 тисяч школярів. З них 10,5 тисяч цього року підуть до школи вперше. Нагадаємо, з вересня стартує оновлена 12-річна програма освіти. Так, учні молодших класів писатимуть олівцями замість ручок, а вчителям заборонили використовувати червону пасту. Сама ж система оцінювання враховуватиме вікові особливості дітей. Аліна Салєва, Дмитро Петрук, новини 51-го.